І до подій міжнародних міністра закордонних справ Китаю Ван Ї може проігнорувати глобальний саміт миру щодо України. Про це заявляє видання «Політико». За словами їхніх співрозмовників, двох високопоставлених дипломатів ЄС, Росія планує провести зустріч країн БРІКС приблизно у той самий час, коли прийде мирна конференція щодо України, організована у Швейцарії. На зустріч у Москві прийде на рівні глав МЗС.